Проблема з обігрівом приміщень у дитячому садочку номер 5 вже тривалий час бентежить працівників закладу. Великі приміщення, великі коридори і відсутня теплоізоляція заважали комфортно працювати з дітьми. Та вже незабаром все зміниться. На даний час вже в нас другий місяць тривають ремонтні роботи. Бригада у нас утепляє будову, проходить утеплення, зразу у нас відновлюється кольором фасад. Планується в майбутньому оброблятися фундамент, утеплюватися буде приміщення криші, а також підвальне приміщення. Ремонтні роботи у садочку розпочали ще до приїзду робочої бригади. Тим не менш, усі питання вирішені і процес йде повним ходом. Щоб почати ці роботи, потрібно було в першу чергу теж фінансування, тому що фінансується весь процес, так скажемо, робіт, починаючи від проектних робіт. Там проектна кошторисна документація складається, за неї теж платиться. І, так скажемо, на матеріали і на роботу. Пригадую, нам дуже повезло. Постачання матеріалу йде в нас вчасно. Турбується про нас і управління освіти, а також міська рада. Постійно тут у нас перебувають на місці, контролюють, допомагають. Анжела Федорівна розповідає, що під час ремонту не було ніяких ускладнень. І вже 1 вересня садочок готується до офіційного відкриття.